Ми приїхали з метою побачити, як живуть ВПО, внутрішньо переміщені особи, яких на Одещині, до прикладу, є більше 100 тисяч. На Миколаївщині більше 100 тисяч. Ми говоримо про людей, які приїхали з Херсонщини, які приїхали з Харківщини, з Донеччини, з Запорізької області. Це ті люди, які проживають тут, які отримують допомогу від держави, від міжнародних організацій, від місцевих волонтерських організацій та штабів, а також потребують ще окремої допомоги. Друге питання, яке ми розглядали, це можливість нових розселення, нових ВПО у Одеській області. Дійсно, нас чекає хвиля нових переселень. Нас чекає хвиля, коли у зимовий період переїдуть люди, до прикладу, з Донецької області, з Херсонської області, з Харківської чи Запорізької, і їм потрібно буде добре розуміти, де вони будуть жити, за який рахунок будуть оплачуватись їхні домівки, що вони будуть їсти, на чому вони будуть спати, яким буде їхнє медичне забезпечення, чи буде у них робота і чи їхні діти зможуть відвідувати школу, продовжуючи навчальний процес. Ми розуміємо і беремо на себе відповідальність. Я сьогодні це пообіцяла нашій волонтерській спільноті і буду доповідати прем'єр-міністрові, президентові, всіх, від кого це залежить, що на нас лежить відповідальність, якою буде співпраця. А вже від співпраці з міжнародними організаціями, з місцевими організаціями, з урядом, з законодавчою гілкою влади, з виконавчою гілкою влади на всіх рівнях залежить, як ми переможемо на гуманітарному фронті. Без винятку це дуже важливо. Є мілітарний фронт і є фронт гуманітарний. І нам зараз дуже важливо, коли ми витримали перших півроку, коли ми зробили так, щоб люди мали що їсти, мали в що вдягнутися і відчували себе непокинутими, зробити так, щоб ми пережили зиму. Ми розраховуємо, що Одещина зможе прийняти до 50 тисяч осіб. Тобто ми розраховуємо, що це не буде відразу, так? Ми знаємо, що нам потрібно спланувати, і цей план є, як ми будемо переміщати осіб, яких і куди. Це теж дуже важливо, тому що не тільки місто Одеса, Одеська область найбільша в Україні, так? Вона теж є під загрозою ракетного обстрілу, ми це чудово розуміємо. Ми розуміємо всі вразливі, так, місця і ділянки, але нас сьогодні запевнив керівник ОВА, міський голова і влада Одещини про в тому, що вони готові будуть розгорнути додаткові ліжкомісця, використати, до прикладу, освітянські заклади, які не будуть використовуватися в офлайн-режимі, так, з 1 вересня. Ми вже розуміємо, що потрібно допомогти на центральному рівні. Отримали відповідні листи, отримали відповідні прохання і розуміємо також, що тих 50 тисяч осіб треба буде збалансовано розмістити. Тобто в нас є розуміння щодо багатодітних родин, де вони можуть бути розміщені, а також геріатричні пансіонати, яких теж дуже не вистачає. Так, не вистачає. Ми зараз говоримо про, до прикладу, наявних 100 місць, а потрібно 1000. Тобто ми розуміємо, якою має бути динаміка роботи, щоб таку 1000 забезпечити. Ми сьогодні дійсно були в... Можна я вже буду вживати те слово, яке вживають там, кібуці, бо то така форма, як схоже, як кібуц. Я не вважаю, що це щось погане. Ми знаємо, як будувався Ізраїль, ми бачили ці приклади, вони довели свою життєздатність, коли є певна ком'юніті, складається певна громада, де люди живуть, де люди працюють, де є своє підсобне господарство, до прикладу, декілька корівок, декілька десятків курей, які несуть яйця, які самі продукти харчування, а потім і їжу роблять для себе. Тобто це той процес, коли люди забезпечують самі себе. І я вважаю, що це добрий приклад, коли можна приїхати зі своєю сім'єю, так би мовити, створити певну спільноту. І от приклад доброго самарянина саме такий. Вони допомагаються зробити, беруть на себе
видаткову частину, тобто продукти харчування, те, що потрібно організувати для того, щоб було світло, тобто комунальні послуги, все, що потрібно. А люди вже далі працюють, доглядають за собою. Я бачила, що в цій спільноті, де ми сьогодні були, є люди, які, наприклад, з вадами зору, так? То їм допомагають молодші. Є вже новостворені сім'ї, які вже одружилися, і в них там вже скоро вже є, і скоро народиться ще декілька діток. Отже, це той процес, який дає відчуття, що людина не самотня, їй допомагають всім серцем, і я вважаю, цей приклад можна далі масштабувати на всі наші регіони.